Шторм та Вітер вступили до лав ЗСУ. Арестович хоче на Майдан 3. Русня знімає штани. А це Байрактар Ньюс. Наша програма – це як чутки про смерть Путіна. Послухали, посміялися і далі пішли робити свої справи заради перемоги. Полетіли, Байрактарчик. Полетіли. Байрактар Ньюс. Від кого тільки не відгрібала так звана друга армія світу? Від ЗСУ, від простих громадян України, від птахів та акул, а тепер ще й від погоди. На Росії та в тимчасово окупованому Криму розпочався затопітельний сезон. Мамочка, мамуля, пора валіть отсюда. Залишатись тут наївно, бо Крим – це Україна. Мамочка, мамуля, пора валіть отсюда. Залишатись тут наївно, бо Крим – це Україна. Русня, що за вітряним обличчям? А сейчас ненормально. Мда, флот российский стал меньше. Территория Крыма тоже меньше. Зато море у нас больше. И будь оно неладно. Якорь мне в жопу. А може це і є та сама кліматична зброя, про яку ще при житті казав Жириновський? У нас є оружие, ночью наші учені чуть-чуть змінять гравітаційне поле землі, і твоя страна буде під водою. Просто іноді таке враження, що стихія знала, що робити, і чітко виконувала поставлені завдання. ЗСУ атакували окупантів морем. Так, просто взяли море і кинули в них. Щоправда, жителі болот не одразу зрозуміли, що через шторм залишилися без світла та каналізації. Адже день без світла та каналізації – це звичайний день на болотах. Першими під час шторму з Криму почали звалювати огорожі, що захищали Керченський міст і бухту Севастополя від атак. Це звучить не як новина, а як анонс наших наступних випусків. Слава Україні! Слава герою шторму! Ну, це справжнє, ну, я не знаю, військове щастя, коли ти досягаєш певного успіху і виконуєш задачу, поставлену Верховним Головнокомандувачем. Тож не будемо більше базікати, схрестимо пальці, щоб все вийшло, і будемо з нетерпінням очікувати на... Також у Криму шторм змив окопи, які росіянці копали все літо. Як то кажуть, всі зусилля москалів пішли морському котику під фіст. Ну, от заказ на 4 мільйони. Все, як ви і просили. 12 кілометрів лінії оборони, окопи з огнєвими позиціями, все по ГОСТу, все надіжно. Це вам не лінія Суровикіна, її не прорвати. Не, ну, ви ж теж рублями платили. Але, звісно, російська пропаганда стверджує, що шторм ніяк не вплинув на їхню обороноздатність. По даним нашого генерального штабу, у природи нет плохой погоди. Каждая погода – благодать. Благодаря шторму окопи стали только чище. Также окопы теперь не только на суше, но и в воде. А это поможет бороться с подводными дронами. Кроме того, целый полк был автоматически переведен из пехоты в военно-морские силы и уже выполняет боевые задания где-то в море. Ветер был такой силы, что корабли Черноморского флота в какой-то момент как трансформер собрались в один. На данный момент Адмиралтейство решает, что с этой фиговиной делать. Можно сказать оккупантам лишь одно. Вода відступить, а ЗСУ ні. Тому радимо росіянцям прослухати прогноз вибухової погоди на наступний тиждень
у виконанні Ірини Сопонаро. За даними Гідрометцентру української розвідки, скорочено ГУР, Московію очікують буревії, шторми, потопи, суви ґрунту, град, сніг, шквали. Коротше, the weather is fine. У Сибіру завтра, як і вчора, скорбота, туга і безвихідь. У Белгородській республіці випаде сніг із добрими безпілотниками. Росіянці, беріть парасольки, бо на парасольку вашого дірявого ППО краще не розраховувати. На тракторному заводі в Челябінську, як і раніше, буде спекотно. У Саранську завтра шквальний вітер. А значить, мешканців Саранська можна привітати. Він нарешті прибере сміття з вулиць. У містах Москва, Воронеж, Курськ та Ростов найближчими днями будуть дуже складні погодні умови. Брянська область. Після чергового візиту РДК керівництво регіону випаде в осад. Місцями буде хмарно. Орки зможуть спостерігати таке явище, як дронопад. Вони побачать, як із-за хмарки вилітає красивий FPV-дрон. І все це буде супроводжуватися яскравим сяйвом. Таке дивовижне природне явище орк може спостерігати тільки раз за життя. На цьому все. І пам'ятайте, нехай проблеми та незгоди не роблять нашим дронам перешкоди. Цивілізовані країни виділяють мільярдні кошти на розвиток штучного інтелекту та інших передових технологій. Тим часом уражки мета фінансових вливань комусь знову піднастати. Боти, зрадофіли, диванні експерти і просто корисні дурні. Інформація для вас. Росія виділила 1,5 мільярда доларів на антиукраїнську інформаційну кампанію, яку вони назвали «Майдан-3». Так заявили в ГУР. Яка вона, команда Dream Team для ворога, виходячи з того, що ми будемо збирати лише з наявних кандидатур? Колишні регіонали. Ну, Медведчук більше не в Україні. Хто цього разу присвоїть собі всі кацапські гроші, які вони виділяють на підривну діяльність? Може, Симоненко? Я вже це бачу. Симоненко заїжджає на бронівику, як Ленін в урядовий квартал. І все це під пісню Регіни Тодоренко. А, до речі, ти знаєш хоч одну пісню Регіни Тодоренко? Буду вести себе як Досі не зрозуміло, хто буде в цій команді, але основні критерії озвучив особисто Соловйов. Кандидат повинен бути гном роду чоловічого, нічтожеством. Ошибки заблудившегося сперматозоїда. Звертаємось до українців. Бачите коментарі на кшталт «Нема се чи терпіти ці пекельні борошни»? Навіть не лізьте відповідати, бо кремлі-боти намагаються вам втюхати «Майдан-3». Кацапським оленям заборонили в'їзд до батьківщини оленів Санта-Клауса. Фінляндія подарувала рашці пробник залізного занавісу і закрила всі пункти пропуску на кордоні з Росією. Повідомляється, що КПП закрили щонайменше на 2 тижні. Вони що, вірять, що за цей час в Оркостані щось зміниться? Ідіть домой. Що ви тут будете сидіти посеред лісу? Тут холодно, ходять медведі і нет ніяких санітарних условий. Так тут же, як у мене. Дома. А як же тепер фіни без хамів на дорозі? Хто буде виносити в пакетах усю їжу з шведських столів? В будь-якому випадку, як демоверсія закриття кордонів з Рашкою, то нормально. Та в цілому цього замало. Бажаємо фінал. Гарно, міцно, надійно закрити свій кордон від Русні. А ще краще і ключі загубіть. Їх від нас, від всіх, тошнить. Русня знайшла новий спосіб перемогти у війні. На цей раз провівши на болотах військово-патріотичний диктант. Ну, прям дно! Мені здається, список запитань у диктанті не повний. Так. Наприклад, немає питання про Київ за 3 дні. І запитань Русня ж. З обличчям. До речі, у нас є свій варіант такого диктанту, який більше відповідає російським реаліям. Мамулечка, надо свалювати. Варіанти. Отсюда, оттуда, отовсюду.
что больше всего оставила после себя российская армия, убегая из-под Харькова? Варианты. Танки, боекомплект, руки и ноги. Жест доброй воли произошел после слов военного руководства РФ. Варианты. Россия здесь навсегда. Нам трындец. Мамочка, мамулечка, надо сваливать отсюда. Отступаем на более выгодные позиции. Будущее место базирования Черноморского флота. Варианты. Крым, Черное море. Сочи, Черное море. Дно Черного моря в Крыму, дно Черного моря в Сочи. Путина, Шойгу, Соловьева, Скобеева, Симонян будут судить. А в Москве, в Гааге. Сначала в Москве, потом в Гааге. У так званої СВО з'явилася нова ціль – дештанізація іркутських школярок. Їм заборонили в школах носити штани. Це зробили, щоб заощадити школяркам час. Просто без штанів шкільний туалет на вулицю бігти буде реально швидше і зручніше. Так, пофіг, що мінус 30. Головне, щоб не як у Європі. Я вам клянусь, це не штани, це бріджі. А в п'ятницю то була юбка в пол. Іванова, да ти хоч понімаєш, що штани – це признак сепаратизму. Вони розділяють Росію на дві сторони. Ти у мене сядеш на 5 пар. Поки Русня вчиться плавати в окопах, давайте подивимося на більш розумних істот у нашій рубриці «Дискавер». Лукашенко з Путіним поїхали з зустрічі ОДКБ на одній машині. З'явились ексклюзивні кадри з авто. Тим часом на Росії продовжується імпортозаміщення. Стало відомо, що Рашка витратила 1,5 мільярда на ІПСО «Майдан-3». Отже, шарій десь в Іспанії. З'явилася повна версія старого відео Іллі Киви. Поки Русня слідом за своїм кораблем йде на 3 літери, наші сили ППО йдуть на рекорд. Як заявив Юрій Ігнат з РК «Петріот», в травні цього року влаштували брянську різанину. І за 5 хвилин знищили одразу 5 російських літаків. Ми вважаємо це несправедливо, що вся шана дісталася Брянську. Бо ми за рівноправність всіх майбутніх незалежних регіонів РФ. Тому чекаємо досягнень від наших сил ППО у напрямках Курськ, Воронеж та Ростов. І, звичайно, щиро дякуємо нашим титанам ППО. А ще напередодні журнал «Політико» визнав президента Зеленського головним мрійником року. Але якщо ми всі разом продовжимо роботу задля перемоги України, то не лише мрії Володимира Олександровича, а й бажання всіх українців обов'язково здійсняться. Слава Україні! Героям слава і дякуємо нашим силам ППО за все те, що не долітає. Що то за звук? Іранський мопер. Натів кувєн. Що то летить? Іскандерський калібр. Натів зрадар. Літак, гелікоптер, якщо це кацап. Чим дорожче летить, тим дорожче бабах. ПТУ. Сам не літаю, москалям не даю. ПТУ. Сам не літаю, але не полюблю. ППО. Навіть вітер питає, чи можна йому. ППО. Точно в ціль.